Всім, друзі, привіт! Хочу показати один із варіантів, як можна зберігати живці фундука для прививки весняної. Я робив сьогодні прививку фундука на медвежий горіх. Залишилися живці, щоб їх не викидувати. Збережу для повторного її прививки. Нарізаю довжиною від 20 до 40 см. З двох сторін запаюю воском зрізи, щоб не висихало і волога не втікала із самого живця. Також один з варіантів минулого року практикував. Готовий нарізав черенки для прививки. Так само з двох сторін запаював воском. Вони вже повністю готові для прививки. Ще от з нижче тої бруньки робився зріз для покращення кополіровки. І повторно макався у віск, разом вже із привити із медвежим. Такий теж варіант дуже хороший, і за який час можна попередньо нарізати черенків і вже повністю готових мати до прививки. У нас такий варіант. Так, підготовлені живці обов'язково підписуємо. Замотую у папір, можна газету. Закидую поліетиленовий кульок і зберігаю я звичайно на холодильнику. Час від часу треба передивлятися, якщо папір десь стає вологим, то значить десь відстав віск або ще щось і з'явилася волога. Тоді необхідно їх перемотати, щоб не зайшли пліснею, щоб не зацвіли. І при такому варіанті сміло 2 місяці можна зберігати, можливо і більше. Я практикував 2 місяці і витримував дуже чудово. Дякую всім за увагу. До зустрічі.